Через сімейні плани. Учасники Тернопільського півмарафону реєструються. У нас є 10-кілометровий і 5-кілометровий забіг. Перша дистанція стартує у нас 21 кілометр о 9-й годині ранку. О 9:15 старт дистанції на 5 і 10 кілометрів. Є вже точно відмічені, це з Азербайджану, з Білорусі і з Америки. Далі на театральній площі бігуни проводять розминку. Двоє друзів із Азербайджану, Емілій Смайлов і Алтун Новорозов, бігтимуть 21 кілометр. Ми з Азербайджану, з Баку, зі своїм другом Алтуном. Я вже не перший раз беру участь в марафонах. Запросили нас, ось тому ми тут в Тернополі. Баку готувались, тренувались. Я ось нещодавно був в Києві, там тренувався в парку. 5, 4, 3, 2. 21 кілометр біжать учасники Тернопільського півмарафону. Зараз вони стартували. 266 учасників півмарафону біжать 21 кілометр навколо Тернопільського ставу. Цю дистанцію першим пробіг 37-річний спортсмен зі Львова Тарас Сало. Його результат – 1 година 7 хвилин 40 секунд. Перша частина була легкою, але причина в тому була, що минулого тижня біг півмарафон у Львові. Він також важким є, сам по собі рельєф траси був теж складним, підйоми, спуски, гірки. Але перша частина надалося легше, але от на другу трошки втома відчулася після львівського півмарафону. Але задоволений в загальному, бо кажуть, ціль стояла перемогти. Якщо перемогти, то з рекордом траси, з хорошим результатом. Вдалося і одне, і інше. 4, 3, 2, 1. Дистанцію 5 кілометрів бігли 75 учасників, 10 кілометрів – 133. Вони стартували разом. 5 кілометрів першим пробіг працівник поліції охорони з Тернополя Руслан Даньків. Його час – 16 хвилин 40 секунд. Своїм прикладом пропагую здоровий спосіб життя. Сам біг і запросив двох своїх співробітників. Я взагалі бігаю на інші дистанції. Я майстер спорту з бігу на 1500 метрів. Я 800, 1500 метрів бігаю. Зараз готуюся на чемпіонат України в Кировоград. Їду 23 числа. А це як, відповідно, один з етапів підготовки до наступних змагань. За 39 хвилин 9 секунд 10 кілометрів першим пробіг учасник з Івано-Франківська Андрій Лапко. Цікава траса, правда, з суперниками не повезло. Тобто всю дистанцію я біг виключно з дівчинкою-волонтером, яка їхала на велосипеді. Тобто, боротися приходилось виключно самому собою. У категорії «Абсолют» серед жінок перемогла тернополянка Ірина Масник. Її час – 1 година 24 хвилини. Час Ірини Масник. 21 кілометр, перше місце в абсолюті. Дистанція для мене була неважка, це моя рідна траса, я ж з Тернополя, я тільки по тій трасі і тренуюся. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.